Сьогодні перший раз йдемо в новий книжковий магазин на Олімпійській, Книголенд. Подивимося, що там всередині. Це біля театру оперети. Ходімо. Стільки вже цих магазинів книжкових. Що ж цікавенького вони придумали для нас? Ось такий магазин. Досить великий. Куточок присвячений фотографам. Книжки з фотографії, з дизайну. Деякі в мене є вдома. Ця є. Ще не читав. Така також є. Що така є? Ходімо на другий поверх. Дивіться, скільки радянських українських письменників зараз в моді. Ткевич, Багряний, Семененко, Кобилянського. Підмогильний. Thank you.